Напевно, нікому не подобається голосувати за подібні законопроекти. Але треба розуміти взагалі рівень відповідальності. Тому що це не просто один закон, який можна вилучити і не проголосувати. Це пакет. І від цього пакету прямо залежить, чи отримує Україна сьогодні кредит Міжнародного валютного фонду. Да, справді, міжнародні партнери наші ставили питання, чому, коли вони нам позичають гроші, то в кожному євро 28 центів, там, наприклад, німецького платника податків. І цей німецький платник податків виходить на пенсію в 65 років. І насправді уряду вдалося переконати, що в нас нижчий рівень життя і інші історії. Да? Тому давайте подумаємо, чи будуть нам вдячні українські громадяни, якщо ми завалимо цей пакет. Колеги, заспокойтесь, будь ласка. І будемо підривати всю економічну стабільність. Тому що від цього залежить кредит, а від цього залежить валютний курс і стан української економіки. І треба бути відповідальним.